Що ти робиш? А, заспокойтесь, дякую. Дякую. Хай Бог зберігає. Дякую. Дякую вам. А часто так підходять? Ні. А вам приємно тут? Чи це дуже трошки вас? Ні. Насправді це... В такі моменти, так, я дійсно вдихаю більше повітря, так, і, ну, я зробив правильний вибір. І я, ну, мене запитували, ну, багато разів, от, за що і чому ти це зробив, тому що я пішов добровольцем, так. 24 лютого я був на Закарпатті, так, і 26 лютого я вже знаходився в військкоматі. 2 березня я вже став до лав Національної гвардії України. У нас поцілили з Птура, це протитанкова керована ракета, і мені потрапило, ну, моє поранення, ви бачите, моєму побратимові пішло все, і, ну, він отримав поранення в черевну порожнину і в ноги. В ту ніч, на жаль, вижили не всі, тому... Якщо я йду зараз супроводжуючим, тобто Вероніка виступає моїм супроводжуючим, ну, мені без проблем, тому що я вже, ну, тростина — це продовження руки, продовження, і я, ну, вже маю трошки досвід ходити, і для мене, ну, немає нічого складності, для мене тут немає ефекту несподіванки. Я не знаю, з чим це зв'язано, так, ми заходимо з тростиною до тролейбусу, і це вже було, певно, 2-4 рази, що я просто просив уступити місце ветерана війни. Слова підтримки, банально теж, звичайно, дякую, розмови, слова і тому подібне, це, звичайно, надихає, так, але я по своєму характеру воїн, і тому, знаєте, коли я втратив зір, я провів 2 тижні в комі, потім навчився в березні місяці, я почав вчитися ходити по-новому, буквально в прямому смислі цього слова, в прямому сенсі. Так, і я просто операція за операцією, але, ну, в мене є ціль, і я йду далі. Ти після того, що з тобою трапилося, ти тренуєшся, і я така, каже, лежу на дивані, і мені хочеться взяти і піти знову, ну, в спортзал або ще щось. Ну, це дійсно дуже приємно. Я би зараз замовив би, дівчинка, де ви? Тут офіс. Це правого боку. Замовив би в першу чергу подвійне еспресо. Так, і після того я би просто випивав, бо наразі я дуже хочу кави. Військові, такі як втратили, не можуть, скажімо так, тримати зброю в буквальному смислі цього слова, в руках. Які втратили, отримали інвалідність, які втратили тільки зір. Адміністрації країни не потрібні. Скільки до мене було дзвінків від адміністрації країни і запитати: боєць, що тобі потрібно? Або: боєць, твої дії мають бути такі. Або прийшли б до мене і сказали: друже, так і так, ти маєш зробити, ми зробимо те, твої дії такі. А від вашого командування? Я про це й говорю. Немає. Ні від кого? Ні. Це я готовий це говорити, і це дійсно так, і жоден військовий, я в більшості стикався з тяжкими хлопцями, і ситуація дуже плачевна. І я дякую тому, що в мене хороша сім'я, хороші знайомі, так, які пробивали, які стукали всі двері, які дзвонили всім інстанціям і питали, що робити з ним. Я їхав в Одесу, так, на лікування з Вінниці. По об'єктивним причинам мене не було кому провести. Я вийшов з під'їзду, я потелефонував в поліцію. Це правда. Це було 4-та ночі. Я зателефонував в поліцію на 102. По мене приїхала патрульна поліція, провела мене на автовокзал. На автовокзалі вже мене, ну, вже в Одесі, зустріли волонтери, і вони завезли мене в госпіталь. Я спілкувався, я мав честь спілкуватися з військовим у Ізраїлі. Він
забезпечить, ну, країна за ним доглядає на всі 100%. Тобто його возять постійно на якісь вистави. Він забезпечений, йому міняють кожні 6 років собака-поводиря. В нього є соціальний працівник. В нього велике, ну, забезпечення як фінансове, так, так і піклування. І він інколи каже, знаєш, я би хотів би відпочити, але мені не дають. Постійна увага до нього? Так. А хто для вас Ніка? Ніка – це людина, це жінка, яка подарувала мені дитину. І ми, ну, у нас дівчинка, які 9 років, і тому я, ну, щасливий, я безмежно радий. Тому так. Ну, ви не подружжя, ви колись мали стосунки, так. Зараз ви не були разом. На вас більше зблизила вже війна, я так розумію, назад. Чому? Чому спілкуватися? А ви не спілкувались до війни? Тобто погані були стосунки, чи просто не спілкувалися? На певному етапі життя так відбувається, що дороги інколи розходяться. І це, ну... А хто зробив це перший крок? Почалась війна, ви поїхали на фронт, ви перші набрали Вероніку, чи... Тобто, як... Соцмережа, Фейсбук. Я писав, та де, ні, я писав, де вони, тому що я знав, що вони під, ну, що вони в Харківській області, і я от, дай мені відповідь, де ти є. І коли я вже отримав відповідь, що все окей, я знав, ну, мої хлопці були там, і друзі, не переживай, там все окей. І ви вже постійно далі тримали зв'язок? Так, Коли ви дізналися, що Віталій поранений, ви зразу поїхали, чи він попросив вашу допомогу? Я не хотів, щоб вони приїжджали. Я був... Я це не дуже-дуже хочу згадувати, так, момент поранення і в якому стані я був, тому що в мене була кома, в мене було 2 тижні реанімації. А зараз ви бачите такого життєрадісного, да, і мені говорять, вау, ти ходиш, ти, ну, коли тебе було поранення, в 14 лютого, і такі, вау, ти ходиш, ти займаєшся, от то все. Насправді, в мене був перелом щелепи, в мене були зашиті губи. Я був в стані, ну, я не хочу це говорити. Я читала, що ви навіть подумали, що ви в полоні, бо ви були зв'язані і нічого не бачили. Ну, це був перший мій, коли я прийшов перший раз трошки, ну, так. У мене були руки-ноги прив'язані, губи зашиті, я не розумів, що відбувається. І розумів, що десь, не зрозумів, де російська мова, де то там вдалі. Я нічого не міг. А ви в лікарні почули російську мову, подумали, що може полон, так? Ну, це от момент такий. І, власне, розкажіть, як Вероніка почала з вами бути постійно? Як вона приїхала? Ну, як ви приїхали і прийняли рішення, що Вероніка буде вашим супроводом? Ви знаєте, ця негідниця мені не сказала. От вона сказала моїй родичці, так, що от ми би хотіли бути з Віталіком, да, ми розуміємо, що так і так. Я був тоді в неізлікуванні в Ізраїлі, я говорю, слухай, чого я це маю дізнаватися від когось, а не від тебе. Я приїхав, привіт, я сумки переклав, і ми поїхали в Одесу. Спочатку було важко. Протирали друг до друга і пішли. Що головне знати супроводжуючому? Є якісь, може, слова ключові? Насправді, в першу чергу, йде мова про безпеку. В даному випадку ми безпека. Так. От, тобто я маю думати в першу чергу про вас. І в цьому випадку ви йдете на пів метра попереду мене. Ага. От, зараз в мене є тростина, я нею трошки вмію пересуватися. І без тростини я взагалі ніде не виходжу. От, тобто я побачу сходинку або підйом якийсь, чи ще щось, якусь калюжу або якусь
скажімо так, перешкоду переді мною. Часто ще є ситуації, з якими стикався, це люди, які вигулюють псів, так, собаки кусають тростину. Тобто, оце, да, от, мене були випадки, коли я тростинкою просто, ну, собачка підбігла, запутала, мене тростина побігла, типу. Давайте тут перейдемо, бо там буде через літні столики буде важко пройти. Тобто, і що робили, коли на собачку? Собака не кидалась на вас? Ну, песик був маленький, так, але просто, ну, як то кажуть, треба було розмотати ту тростину. От, але я до того відношусь спокійно. Тобто, та, і бувають моменти, коли йдеш, перепрошую, по стінці, так, без тростини десь в приміщенні. От йдеш, сидять люди, так, вони не подають сигнали, що вони там сидять. Оп, на голову, ну, вибачте, я пішов далі. І коли люди сидять на лавочці, так, і я, допустимо, йду і дивлюся тростиною, так, і, ну, людина мала б сказати, друже, я тут є, або ще ж якось, ну, хоча б... Відреагувати. Не... зробити, порядити. Так, так, як то кажуть, не зазначай. Зараз ми проходимо повз бульки, у вас такі випадкові, це ж така несподівана перепона, це мильні бульбашки. У моєму випадку вода, це, ну, мені головне, щоб вона в очі не потрапила. А, небезпечно, коли в очі потрапила. Ну, це мило, тому ні. Так. Дивіться, зараз тут є проблема, у нас зараз один ряд відсутній бруківки. Як ви зорієнтуєтеся, як вам? О, треба перескочити фактично. Ну, не перескочити, переступити. О, так. Тобто так і казати, переступити треба, так? Ну, я там нічого такого небезпечного не побачив. Але зашкодитись легко. Часто є ще момент, коли інколи пропускаю ступці невеличкі, або ж дуже часто є річ, гілки, або... Вибережу, це вихід з ресторану? Такого роду банери, так, рекламні або ще щось. І я кілька разів ловив головою банер, тому що... Ой. Тобто стопчик я бачу, так, ось стопчик іде, я його побачу, я собі продовжую йти, а банер на такій висоті є, о, клас. Тут не можна банери низько вішати, ого, це небезпечно. Дивіться, зараз ми переходимо дорогу, це найбільш, напевно, складна історія для вас. Вережу тут на трамвайне колі. Тобто, якщо нема світлофору, як ви орієнтуєтесь, де треба переходити дорогу? Я на той рівень, повторюсь, я не вийшов, і я далі, далі, ніж під'їзд, без супроводу не виходжу. Добре, нас тут раз, два, три, чотири, п'ять. Треба сказати, так, скільки сходинок, щоб орієнтувалися. Зараз у нас буде 5 сходинок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми зараз наліво. Це ми зайшли всередину в арку. І зараз буде сходинок дуже багато. Так, зараз буде остання. І переходимо пару кроків, і знову сходинки йдуть вниз. Раз, два. Мені здається, що я вас більше так. Ведете, ніж я вас. Так. А ви коли йдете попереду, так, на півметра, а ви піднімаєтесь, і я відчуваю, от ідіть просто, продовжуйте рух. Ага. От, я по руці своїй розумію, от зараз рівно. Так, так, і зараз знову буду піднімати. Я просто розумію, відчуваю, що ви піднімались вверх, зараз рівно, і ми продовжуємо з вами йти далі. Угу. Коли ж ми розмовляємо, я ще не дійшов до того автоматизму, щоб, може, десь щось пропустити. Там справа звук фонтану. Це сухий фонтан називається, коли струмені з я... Тобто діти бігають, тільки купаються. Сухі фонтани. Я дуже просто люблю воду. Любите воду? Дуже. Але яка небезпека, якщо вам вода попадає в очі? В очі нічого, в ухо, в мене перепонок в барабанах немає, тому це дуже... Ну, в мене такого досвіду немає. Ми прийшли в музей у Темряві, ви такому були в Києві, якийсь і у Львові. І будете мене... Будете мені розказувати свої відчуття, і я буду вас радитись, як воно... Щоб максимум відчути. Це руйнування стереотипів про незрячих. Угу. А які самі стереотипи у нас про незрячих? Ну, наприклад, є такий стереотип, що незрячим не потрібно світло в приміщенні.
Так, є. Чому треба? Поясніть, бо ж не всі бачать повну темряву, теж. Так, є незрячі, які можуть бачити світло відчуття. І, наприклад, вони можуть бачити те ж саме, коли горить світло. Та й, в принципі, наприклад, коли в кімнаті горить світло, ти знаєш, що воно горить, якось відчуття трохи інше. Наприклад, я коли говорю, я навпаки стараюсь також дивитись на людину. І так само, наприклад, я хочу, щоб людина дивилась там, коли говорить до мене, на мене. Тому що я тоді відчуваю так, що я розмовляю з людиною. Ти знаєш, я тоді розкажу. Мене інколи я спілкуюся з Нікою, і вона каже, ти мені дивишся так прямо в очі. А я такий, ну а куди я маю дивитися? Ну так. Ну, отаке. Скажімо так, ще з цим не стикався, що незрачим не треба подорожувати. Бо яка ж різниця, по якій землі ходити? Прийде час, і я продовжу подорожувати. Зараз на вас чекає виставка витворів кіномистецтва, архітектури і живопису. Вона буде дещо незвична, тобто вона буде відбуватися в темряві. Проходьте всі до мене на мій голос. Сюди, до мене. Шторки, ага. Виходимо за шторки. А можна запитання, що комфортно? Це нормально, мені так бракує повітря? Так, це може бути така реакція організму спочатку на темряву. Спробуйте максимально задіяти всі свої органи чуття і абстрагувати свій призвання. Деякі органи чуття у вас загостяться, а деякі навпаки буде важко використовувати. Також хочу попередити, в темряві можна побачити деякі плями у білі картинки. Це нормально, тому що мозок адаптується до нових умов. У нас тут максимально безпечно, підлога рівна, ви ніде не зашпоритесь і не впадете, я буду завжди поруч біля вас. І якщо вам буде потрібно вийти, просто скажіть мені про це. Готові? Так. Супер. І перший експонат у нас ось. Ну так. Я вам дам фору. Тепер моя черга мене загнала. Ой, мені вже дуже легко того ставана. Або метал. Так. Столиця Франції. Так. І це у нас? Ейфелова башня. А ви любите дивитись фільм? Боже, що я сказав. Ви любите слухати фільми? Так одразу скажу, що це нормально, так? Говоріть, дивіться фільми. Так. Тобто, я також не люблю. Я таким чином навпаки підкреслюю, та, що вам щось не виходить. Ми дивимося фільми. Ну так, зазвичай кажу так, дивляться. Так само. Тобто правильно, тобто коло дивиться, це коректно. Так. Не говорить, послухай відео, а подивись відео. Я бачу ніс. Я бачу, що немає брів. Ну і це певно, не певно, це Мона Ліза. Я вже просто подібну картину бачу, тому я це бачу. Ви живо бачите Монолізу? Ні, на жаль, ні. От, але ви, давайте так, повернемось до того, подивіться на її обличчя. От тут обличчя є. От ви щупаєте, що в неї нема брів, чи ви бачите, що в неї нема брів? Ви побачили, в неї нема брів. Ні, я поки взагалі не зорієнтувалася до її брів. Головне правило писання шрифтом Брайля – це пишемо ми… Справа наліво. Тому що ми робимо всередину дірочки. І щоб потім людина перевернула і змогла відмацати. Ці роки трошки іншу роботу робили, і я не відчуваю навіть кількість точок. Та, я знаю суть структуру, це 6 точок, так, які вже структуруються. Ліва верхня – це А, так? Права верхня. Якщо ми пишемо, то права верхня. Якщо пишемо. Так. Пишемо ми в зеркальному, а потім перевертаємо. Так. От, а насправді те шрифт Брайля – це військовий шрифт. Так, його дійсно придумали. Його в військовій сфері було придумано, і потім вже з часом незрячі його підлаштували трошки під себе. Отак, так. Дякую. Правильно, дякую. Так. У мене дружина незряча. А, вона теж незряча, вона теж самостійно ходить. Так, звичайно. Пишеш, окей, ви будете наливати воду, я відвинуся, я не хочу бути мокрим. Відсувайтеся. Тобто я не можу пектись.
мене більше практика те, що я просто, щоб не пікати пальці, я частіше переливаю. Але ви тоді можете ноги опекти. Камінь, ножниці, бумага. Раз, два, три. Однаково. Камінь, ножниці, бумага. Раз, два, три. Однаково. Камінь, ножниці, бумага. Раз, два, три. Я порізала. Окей. Знову я перше ходжу. Добре. Один, два. Мені ще треба один хрестик десь знайти. Зараз пошукаю. А от він тут. Третій. От ще один хрестик. Хрестик? Є, окей. Так. Дуже важлива пам'ять, пам'ятати, де минулий раз ставив. Так, тут пустеньке. О, я зараз виграю, так? Mm-hmm. Я виграю? Ні. Так. Довід, признавайте маску. Після нього я. Все? Кінець? Так. Ну, я... але я після вас виграла. Я забула, от тут весь прикол, що я... Коли в масці, я думала про те, куди мені поставити, де моя лінія, і забула, що в мене ж ви суперник, мені треба слідкувати за вашими ходами. Я виключила цю думку. А що скажіть, Віталій, я знаю, що не можна казати слово «сліпий». От поясніть, чому це некоректно, на вашу думку, ну, в принципі, на думку тих людей, які термінологію придумували, а має бути саме незрячий? Не знаю, я... Я знаю, що це некоректно, але мені то байдуже. Я і чув, і сліпий, і ну, просто дуже неприємно, коли десь використовуєш, а дай я гляну, а тобі, ну ж тобі дивиться, ти ж не бачиш. Ага. Ага, оце найбільш неприємно. Ну, це не теж неприємно, на це звертаєш увагу просто. Пропускаєш крізь себе, але ну, то такі моменти є. Хоча інколи я просто, перебуваючи дуже часто в лікарнях, я говорю, давайте, я можу допомогти ставити капельниці там, або ще щось. Або коли мені роблять вколи, я такий, ай, що таке больно? Говорю, то в очах потемніло. І інколи сам проводиш це все на жарти. Ну, ви кожен день, да, що займаєтесь? Ну, по можливості, ну так, фізично, як... Зараз гора. То кожен день. Зараз підйомчик. А коли на лікуванні не займаюся, коли після операції катаклічно протипоказують. От він. Що, погнали пару розочків? Тримай двадцяточку. Двадцяточку? Двадцяточка – це забагато, ви що? Має це на совісті буде. Ну, ще два разочки. Тебе ще, давай. Сильний. Що, ще разочок? Так. Да. Що, ще разочок? Ну, давай ще один. Ой, мене вже. Ну, і так 50.